І президент Росії Володимир Путін вперше висловився з приводу ситуації в Україні. У своєму щорічному зверненні до федеральних зборів він висловив сподівання, що сторони політичного конфлікту в Україні домовляться. А потім додав, що через успіхи Євразійського економічного союзу Україна сама захоче до нього приєднатися. Я дуже рахую на те, що всім політичним силам країни в інтересах українського народу вдасться договоритися і вирішити всі накопившиеся проблеми.